НБУ зареєстрував нову банківську групу. Національний банк України, НБУ, зареєстрував банківську групу Комерційного інвестиційного банку, Комінвестбанк, Ужгород. Про це йдеться в повідомленні НБУ. Нова банківська група зареєстрована 15 вересня. Учасниками групи є сам банк і страхова компанія «Полісцентр», Ужгород. Контролюючою особою групи є Володимир Гісем. Нагадаємо, що в середині травня 2017 року Антимонопольний комітет України дозволив директору Ужгородського коньячного заводу Гісему оформити контроль над Комінвестбанк. За даними НБУ, станом на 12 липня 2017 року основними власниками банку були Володимир Гісем, 57.9, орендне товариство «Ужгородський коньячний завод», 42, і Надія Білинець, 1.1. Комінвестбанк на 1 липня 2017 року за розміром загальних активів, 1,2 мільярдів ГРН, банк займав 47 місце серед 88 українських банків. На початку вересня НБУ зареєстрував банківську групу «Інг Україна», Київ. За матеріалами сайту news.gr.com.